стародавні навіть знаки, а ви співналаштовані шлях до істини. З кожним днем тижня, пов'язаний з сонцем, починається з життя. Понеділок, вівторок, день чарівно узгоджується, знаючи рекомендації кожного дня. Семипроменева зірка. Стародавній магічний символ чи гармонія життя. Розберемося? Семипроменева зірка – це ключова схема з давніх давен. Закономірності, які впливають на особистість. Вітаю вас на моєму каналі «Астрологія». Я астролог Віра Кравченка. І сьогодні ми поговоримо про зв'язок людини та зірок. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Чому понеділок – важкий день? Чи так це? Як краще провести день та не емоціювати? Невдачі, напружені події. А чи не простіше спробувати зрозуміти знаки, на що Всесвіт звертає увагу у такі моменти? Може він хоче, щоб ми співналаштувалися з його ритмами? Почнемо з найпростішого. З того, що можна робити у звичайній побутовій обстановці. А ви співналаштовані з ритмами природи? Пишіть у коментарях. Як часто емоціонуєте, зустрічаєте перешкоди на своєму шляху, та в який день тижня це частіше буває? Готові спробувати виправити ситуацію? Якщо ви знаєте, що якийсь день тижня у вас невдалий, зверніть увагу на енергію планети цього дня. Включайте її сильні сторони. Дотримуючись рекомендацій від зірки магів, це початковий і найкоротший шлях для розуміння себе. Семипроменева зірка виникла за часів стародавнього Вавилону. Проте нею користувалися не лише тільки шумери. Застосовувалася вона і в Древньому Єгипті, Індії, зороастрійцями та іншими. Про неї кажуть, це зірка, яка освітлює шлях до істини, веде нас. Усе у світі циклічно. Символ семипроменевої зірки є універсальним і зі своїми секретами. А скільки варіантів застосування цифри 7 ви знаєте? Пишіть у коментарях. Те, що з кожним днем тижня пов'язане заступництво певної планети, випливає навіть з назвів днів тижня у різних мовах. Перша планета – світило, сонце, чоловіча енергія. Вона управляє неділею, Sunday. З сонця починається з життя, і саме з сонця починаються всі цикли. Ми відроджуємося, заявляємо про себе. Далі понеділок. День місяця – енергія води. Місячна енергія – м'яка, жіноча, домашня. Але це ще й наш емоційний бік життя. Той, який не піддається аналізу та контролю з боку нашої свідомості. Вівторок – день Марса. Енергія вогню. Вогонь може як руйнувати, так і створювати. Все залежить від того, куди спрямована енергія. Середа – день Меркурія, вісника богів. Меркурій любить займатися інтелектуальною діяльністю. Здійснювати поїздки, писати, отримувати і передавати інформацію. Четвер – день Юпітера. Планети соціальної реалізації, успіху, багатства, духовного наставництва, вищої освіти, міжнародної діяльності. П'ятниця – день Венери, жіноча енергія. Підсилюйте свою жіночу енергію в цей день. Субота – день Сатурна. Це завершення циклу. Субота сприятлива для відпочинку, аналізу та підбиття підсумків.
У різних культурах тиждень починався з різних днів, що теж чарівно узгоджується з планетою, що керує цим днем, і особливостями цієї культури. Підведемо підсумок. Знаючи рекомендації кожного дня тижня, їх можна впроваджувати у своє життя, тим самим призводячи його до балансу. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть у коментарях питання «Сонце». І вона управляє неділею. Тобто, перший день тижня – неділя. Ми відроджуємося. Це символ індивідуальності. Хто ви за знаком зодіаку? Це управитель знака Лев та творчий початок. Хто найкрасивіша людина? Цікаво.